Щодо банеру на центральній площі, також питання, воно часто звучить. Ви знаєте, було декілька пропозицій, збирались конкурс, ну, остаточне рішення не було прийнято. На сьогоднішній день, скажімо так, дано доручення вже, кошти з бюджету ми виділили, це близько 200 тисяч гривень. Дано відповідне доручення зібрати містобудівну раду, вже остаточно визначитися з тим, що там має бути, чи надрукований банер, чи щось інше. Але єдине, що, знаєте, у нас часто критикують про те, що там не змінюється дата, скільки років чернівцям, ми це врахуємо, і в наступному банері її точно не буде. Але на сьогоднішній день, щоб замінити цю дату, навіть до Дня міста, необхідно на старий аварійний банер зробити наліпку, яка коштує там близько 10 тисяч гривень. Я думаю, що ці кошти краще передати допомогу дитині. Ви знаєте, у нас збирають кошти на допомогу Ксенії Петровській, яка попала в аварію. Запрошую чернівчан на театральну площу 14 вересня на благодійний концерт. І ми також, я дав доручення, комісія збирається, щоб допомогти родині за кошти міського бюджету, але грошей, скажімо так, багато не буває на ці цілі, тому щоб прийняли рішення дурно гроші не витрачати і вже надрукувати там, встигнемо до Дня міста, встигнемо, не встигнемо, то пізніше банер на центральну площу.